Цього серйозного малюка звуть Андрій. Андрійко мовчазний та зосереджений хлопчина з особливими звичками. Наприклад, задумавшись, дитина може клацати язичком чи смоктати пальчики. Андрій – компанійський хлопчик. Він охоче бавиться з дітками в манежі та щиро радіє, коли дорослі його носять на руках. Андрійкові не вистачає тільки батьківської турботи та доброї сім'ї. Зміни одне життя. Подаруй малюковій сім'ю. Деталі на сайті changeonelife.ua.